Чому в Європі до складу кетчупу входять саме томати, а в складі кетчупу торчин – томатна паста? Хочу розвіяти переконання, що будь то в Європі, будь то в Україні, хтось в промислових масштабах виготовляє кетчупи із цільних томатів. Ось подумайте самі. Сезон збору томатів триває 2,5, максимум 3 місяці. І виробники, що займаються переробкою томатів, намагаються переробити томати в томатні концентровані продукти різної концентрації. Томатні пасти, томатні пульпи, томатні пюре. А що потім використовується для виготовлення кетчупів та томатних соків і інших томатопродуктів. Різниця між українським і європейським кетчупом хіба що в маркуванні інгредієнтів. Згідно українського законодавства, ми зобов'язані маркувати інгредієнти під тою назвою, під якою вони заходять на підприємство. І незважаючи на те, що томатна паста є на 100% продукт із томатів, ми зобов'язані маркувати томатна паста.